Так, ну попробуємо зробити холодний пуск, пацани. Наш корчик. Як бачите, вчора трошки піднастроїли все це. Ножку я закріпив, треба пружинку поміняти. Бачок, ви бачите, водичка стоїть, як завжди тече. Кашка, це болячка, мабуть, кашок цих всіх. Так, відкриваємо краник. Щось пішло. Так, підсос сразу достанемо. Зараз холодно, якщо що, мужики. Я не знаю, як вам показати, бо ви ж всі будете, блядь, трендіти, що о, прогрів, потім заводиш, типа, ну ось я держу там. Коротше, ну, блядь, ну все одно холодне, пацани, що вам казати. Давайте зараз качнемо, поки пультик не цей. Отако, а ну, тепер.